Для того, щоб створити податкову накладну, у меню програми 1С натисніть «Податковий облік. Податкова накладна». У вікні створення документу натисніть «Додати». Заповніть обов'язкові поля податкової накладної та додайте табличну частину для подальшого заповнення. Обов'язково вкажіть відповідальну особу, яка буде підписувати документ. Збережіть документ та перейдіть у меню «Робочий стіл FlyDoc». Натисніть кнопку «Оновити» та документ буде відображено у таблиці реєстру. У вікні відкритого документу ви можете переглянути податкову накладну та відправити її контрагенту або на реєстрацію в ДФС. Введіть дані секретних ключів електронного підпису та відправте документ. У таблиці реєстру ваш документ буде відображено зі статусом «Відправлено до ДФС». Через деякий час подбайте про отримання квитанції з результатом перевірки податкової накладної. У вікні відкритого документу ви зможете переглянути податкову накладну з квитанцією та штампом відповідно результату перевірки.